Вітання, друзі! Представляємо вам модульний реп типу писець з інтегрованим АКБ. Цього АКБ вистачає на 2 години безперервної роботи даного модуля. Модуль закриває діапазон від 410 до 525 МГц, 50 Вт потужності в діапазоні, плюс інтегрована додаткова плата модуляції всередині діапазону покращує ефективність даного ребу. Виготовлений разом з такими квадрофілярними антенами, які створюють псевдокупольний захист. Значить, даний тип ребу можна використовувати із зовнішнім АКБ. Підключення через цей роз'єм. Можемо надати роз'єми-перехідники для підключення до FPV-шної батареї. Всередині даного модуля є перетворювач, і можна підключати до зовнішнього АКБ вольтажем від 12 до 30 вольт. Також є в комплекті зарядка, щоб зарядити цей модуль АКБ через цей роз'єм. Є холодний старт даного АКБ, якщо ви, наприклад, заглушили цю БМС-ку, яка тут монтована всередині з АКБ, іншим якимось ребом. Тобто, використовуючи реби, які у вас вже є від 720 до 1025, ви можете придбати такий тип модуля з інтегрованим АКБ і закрити діапазон від 410 до 525, не втручаючи ж у систему вашого реба. Є вивідна кнопка 3 метра, мінімальна підсвітка, ви можете завести її в салон автомобіля. Коли ви будете включати реб, кнопка буде більше підсвічуватись. Також буде з'являтися індикація. Коли ви виключаєте, так само підсвічування зменшиться. Також можна стартанути цей реб і не через вивідну кнопку, а вмонтовану кнопку на самому ребі. Максимальний заряд АКБ 16,8 вольт. Мінімальний заряд АКБ 12 вольт. Тобто ви маєте індикацію заряду і будете розуміти, наскільки заряджений ваш акумулятор. Придбати даний модуль писець з інтегрованим АКБ ви можете за посилання, а також зателефонувавши на номер телефону.